Якщо у підприємствах, які забезпечують життєдіяльність міста, вимкнути світло, домівки тернополян можуть залишитися без води і тепла. Не працюватимуть і тролейбуси. Та цього, повідомляють у міській раді, боятись не варто. Адже відключення електроенергії комунальних підприємств не торкнуться. Ми забезпечимо повноцінну якісну роботу Тернопільводоканалу, тобто в частині подачі води, в частині каналізації, повноцінна робота Тернопільтеплокомуненерго в частині подачі теплоносія, подачі тепла. Буде забезпечена повноцінна робота Тернопільелектротрансу. Ці відключення не будуть впливати на роботу електротранспорту. Натомість, як і раніше, на кілька годин вимикатимуть світло у квартирах тернополян. Темно буде і на вулицях міста. Адже зовнішнє освітлення, пояснює міський голова, знаходиться на тих же лініях, що й житлові будинки. Прошу всіх тернополян, рекомендую, власне, до 16-ї години зробити відключення електроприладів, за які ви переживаєте, що при підключенні не можуть перегоріти через перепади напруги. Ми рекомендуємо в ці години з 16 до 19 не користуватися ліфтами. Вимикати світло можуть і до 16 години. Та в цьому випадку, каже міський голова, обленерго пообіцяло попереджати тернополян за 15 хвилин до відключення.